А що, чого похудла, не знаєш? Каже Віталік, що я дуже сильно похудла. Що, геть як скелет, чи що? Та при чому тут як скелет? Ну, просто потягло на лице. То потягло, то значить треба йти провіритися. Легкі провірити. А чого воно потягло? Може це ти мене потяг? Всім привіт. Я кажу за Вітальона. Всім привіт. Це ти мене потяг, це ти мене так протяг. Йшли мій магазин подобрило. Може поправлюсь, як не здохну. А знаєш чого? Я ж хліба не їм. Кажуть, як хліба хто не їсть, то що? Як це кажуть? Я не їм того, і того, і того не їм, то кажуть. Така приказка. То ще й хліба не їж. Ну, я вже хліба й не їм, навіть чорного.